Друзі, ми повертаємося до нашої ранкової бадьорої студії, і класно, коли ми будемо продовжувати програму саме з компліментів. Так, ви правильно все зрозуміли. Є таке мистецтво компліментів. Важливо розуміти, що іноді словом можна як вбити людину, так і, як то кажуть, виростити крила за її спиною. Тож, що ж таке мистецтво компліментів? Дивіться далі в ефірі. Робити компліменти – це гарна навичка, а отримувати їх ще приємніше. Людина потребує компліментів, адже вона хоче бути в центрі уваги. Комплімент – це психологічний інструмент, а навчитись робити вдалі компліменти – неабияке мистецтво. Перше, що потрібно зробити – навчитись приймати ці компліменти. Якщо ми самі не вміємо приймати, на жаль, нікому більше теж не дамо. Якщо людина готова прийняти, готова подякувати, готова відчути цінування того, що хтось інший дав комплімент їй, вона теж зможе віддати. Американський оратор та педагог Дейл Карнегі вивів важливе правило трьох плюсів. За допомогою них можна знайти спільну мову абсолютно з будь-яким співрозмовником. Це посмішка, ім'я та компліменти. Візьміть собі на замітку таку фразу: приймайте себе 3 рази на день. Себе треба підготувати? Ні. Приймайте, які є. Любов жінок до компліментів бере своє коріння з внутрішнього почуття та бажання бути почутим, визнаним. Жінка стає впевненішою, коли компліменти особливо стосуються її зовнішнього вигляду. Але психологи наголошують, компліменти можуть і образити людину. Ну і в другому випадку компліменти, звісно, можуть обесценювати чоловіка, тому що не завжди можна угадати, що для другого цінно. Да? І коли к примеру, можно говорить какой-то комплимент, но другой может воспринять этот комплимент в обидной форме, да, или он может такой, а что вы имели в виду? А реакция на комплимент у каждого человека будет индивидуальна, но она будет всегда согласно внутреннего состояния и истории человека, то есть внутренней уязвленности, и это всегда будет резонировать. Дуже часто люди роблять компліменти заради користі, аби викликати прихильність. Така поведінка одразу зчитується, адже виглядає досить недоречно та нещиро. Можливо, в деяких випадках ви не зможете цього розпізнати, а в деяких можливо це розпізнати. Ну, це все йде, можна сказати, ну, на самій практиці. Ми вирушили на Хрещатик, аби дізнатись у киян та гостей столиці, чи люблять вони компліменти. Як часто чуєте в свою адресу? Як часто? Наверно, часто. Ну, постоянно, каждый день хороший комплимент, там же красиво, там, всякий раз хороший. Ты моя кухана. Мне приятно, хочется радоваться жизни. Думаешь, не зря старалась, все-таки ходила, делала те маникюры. Тоже был вчера такой хороший, интересный момент. Я зашла в магазин покупать продукты гастрономии. И у девушки были очень красиво сделаны брови. Такой, знаете, тренд соболиные брови. Вот. Я ей сказала, у вас очень красивые брови. Видно, как на ее лице появилась улыбка, как ей было приятно. Наталія Чанталя, Дмитро Боднюк, Антон Кривобок, Ранок. Правда тут лайв. Відкриваючи зараз пошукову систему в інтернеті, ви обов'язково вводьте телеканал «Правда тут» на ютубчику, а коли відкриється, обов'язково підписатися, бо там сьогодні, ну, багато цікавого матеріалу. А щоб ви нічого точно не загубили, там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що ось він, матеріал цікавий для перегляду. We'll be right back.